ми зараз йдемо до наступної нашої історії. Справжня історія княгині Ольги. Відніше нам треба було б сказати справжня історія вежі княгині Ольги. У Межибужі є одна із веж у фортеці, така, яка поки що знаходиться у такому стані руїни. Але от для нас, до речі, під час реставрації, бо далі має йти реставрація, продовжувати зараз, де реставрується палац, чи її реставрувати, чи залишити в такому живописному вигляді, для того, щоб можна було прийти, сфотографуватися, доторкнутися до того каміння від 16 до 19 століття. Але трошки про інше. Мене запитують, а чи правда, що у вас є вежа княгиня Ольги? Ну так, правда, дійсно, така є, ну так її називають. І що питають, це саме та княгиня Ольга? Кажу, саме та, що ось та давню-давню-давню чомусь сприймають як давньоруську княгиню Ольги. Кажу, ні, але найсправжніша – це велика княгиня Ольга Олександрівна. Прямий стосунок до цієї вежі має ось ця, ніби така от просто вдягнена жіночка і ось цей чоловік. Як видно, колишній військовий, який є на цій фотографії. Ольга Олександрівна, рідна сестра імператора російського Миколи II. Ось вона на фото. Але давайте трошки цю історію за порядком, вірніше, за хронологією. Пов'язує всіх дійових осіб і Меджибіську фортецю разом 12-й Ахтирський гусарський полк імені Дениса Давидова, а нині її височество великої княгині Ольги Олександрівни. Цей полк був сформований у 1651 році ще як козацький полк в Ахтирці, одному з п'яти полкових міст України. Але у 1765-му, це коли йшло це розформування, знищення козацтва, ці козацькі полки були перетворені у гусарські. Потім були, знову ж таки, перетворення там в уланські, кірасирські і так далі, знову в гусарські. Але цей полк саме пов'язує ці всі події. Ось, до речі, це форма гусара 12-го Охтирського полку вже кінця 19-го, точніше не кінця, а середини 19-го століття. До речі, чому імені Дениса Давидова? Тому що саме той Денис Давидов, який я люблю кровавий бой і рожден для служби царської, сабля, водка, конь гусарський, свабі век мой золотой, поет, завіяка, командир бойовий, він командував цим полком в кампанії 1812 року. Але це було набагато раніше. І ось, до речі, це гусари цього полку на полковому шикуванні у Меджибіській фортеці із священником, це урочистості, у 1913 році. І оце, до речі, ще один такий фрагмент Меджибужа початку 20-го століття, тобто це той приблизно період, коли відбуваються описані нами події. Ну, а дещо раніше, у 1882 році, народилася у Петергофі велика княгиня Ольга Олександрівна. Що означає велика княгиня? Це велика княгиня, вона цей титул отримала пізніше, це рідна сестра чинного правителя, чинного імператора. Дівчинка була молодшою у сім'ї. Як бачите, симпатична, миловидна, але аж ніяк не красуня. І красунею вона ніколи за все життя не була. Але вона була відома і своїми талантами художниці, живописиці, артистичним, музичним талантом. А крім того, все своє життя вона займалася благодійністю. Тобто така добра, м'яка і дуже обдарована людина. Ольга Олександрівна в 1901 році вийшла заміж, а точніше її видають ось за цього чоловіка,
герцога Петра Ольденбурзького, нащадка Ольденбурзької династії, який на той час вже є давним-давно, як кажуть, російським дворянином, російським підданим, тільки, як кажуть, це дворянство, що тягнеться із тих давніх німецьких князівств. Віддається вона, ну, але ж має все ж таки він королівську кров, монаршу кров. І тому укладається цей шлюб. У 19 років от її видають за Петра Ольденбурзького. Але цей шлюб не був аж ніяк щасливим. Свою першу шлюбну ніч вона провела у самотності. Її чоловік був в іншому місті. Про нього ходили різні чутки, навіть про його сексуальну орієнтацію і так далі. Але навіть кажуть, що свою першу шлюбну ніч він віддавався справжній своїй пристрасті. Це було картярство. Він був, як кажуть в наші часи, називають так на жаргоні, шпільманом. Тобто він був ігроманом. І знову ж таки, і ця ігроманія, і багато інших таких рис, вони призвели до того, що всі 15 років шлюбу між цими між подружжям не було шлюбних стосунків. Але в того самого 1901 року, коли її віддають заміж, її призначають, Ольгу Олександрівну, призначають височайшим шефом 12-го Ахтирського гусарського полку. Такої честі шефство імператорської сім'ї удостоювалися лише гвардійські загалом підрозділи. Але цей полк був настільки визначним, що шефство імператорської сім'ї було пожаловано і йому. І щороку, починаючи від 1901-го, Ольга Олександрівна часто приїжджає до Меджибужа. Вона отримує, як шеф, вона отримує військове звання полковника. Для неї створений оцей особливий, особистий жіночий мундир полковника, чи там полковниці, як можна сказати. Вона часто приїжджає до Меджибужа і надовго залишається там. Ще одне фото вона із чоловіком. Але не він, а інша людина відіграє в її житті визначну роль. І це пов'язане надалі із Меджибужем. Ось цей чоловік на фото. Тут він зараз у погонах полковника, але коли вони знайомляться, він є ротмістром. Ротмістр Ніколай Куліковський. Ротмістр лейб-гвардії, тобто гвардійського підрозділу при монаршому дворі, він ще поки що далеко від Меджибожа, але вони знайомляться 1903 року, Ольга Олександрівна знайомиться з ним під час параду у Гатчині під Пітером, де там також імператорський палац, і вона, власне, більше проживає там. Вона знайомиться з цим молодим офіцером, і між ними, знову ж таки, починається поступово історія кохання. Вони закохуються в один одного. Абсолютно платонічно, тому що це неможливо, щось інше неможливо при імператорському дворі, коли це все оточення, будь-який твій крок фільтрується, і це стає надбанням юрби оцієї придворної. Але все міняється у 1906-му, коли Петро Ольденбурзький, її чоловік, призначає Миколу Куліковського своїм ад'ютантом. І Микола Куліковський переселяється до них додому. Ось це вже дало підстави носити їх в зубах всьому монаршому двору і поза ним. Ну і час від часу вони їдуть до Меджибужа. До речі, Меджибіж, знову ж таки, краєвид Меджибужа із фортеці сьогоднішній, але ж, незважаючи на електричне освітлення, сучасні ці будівлі все одно досить маливидні, досить симпатичні. От Меджибіж, це не Ольга Олександрівна, це просто одна із жінок, міщанок, можливо, Меджибужа. І ось, до речі, той палац, який зараз реставрується, от у тому вигляді, яким він був на початок 20-го століття. Тобто, щось, можливо, навіть схоже на таку далеку, таку заміську дачу,
яка знаходиться ну, в відстані кількох тисяч верст від того Петербурга. Але з задоволенням туди їде Ольга Олександрівна, її радо приймають свого шефа у полку, вона користується великим шануванням, це тут, де це на фото, бачите, в мене немає указочки зараз, але ви впізнаєте, знаходите її на фото. Так. Ось тут ще одне фото, це ахтирський гусар вже перед Першою світовою війною в такій вже більш сучасній формі і так далі. І ось такий срібний жетон, який видавався як такий шефом, а шефу ахтирському гусару. Такі жетони були виготовлені і як пам'ятка про зустріч або вшанування, як відзнака така, вони видавалися Ольгою Олександрівною своїм підшефом. І так триває частину кожного літа, вона проводить у Меджибожі, у Меджибіській фортеці з своїм підшефним полком. Аж поки не починається Перша світова війна. Це те все страхіття, це найбільша розруха. Це те, коли впроваджується авіація, гармати страшенних калібрів, з'являються танки, газові атаки. Це найстрашніша війна свого часу. Ніколай Куліковський, його війна застає у Пітері, у Петербурзі. Коли на той, і причому в той момент, коли у Петербург на імператорський огляд, або по нашому парад, прибуває 12-й ахтирський гусарський полк із Меджибожа. Там їх застає оголошення війни. І тут Ніколай Куліковський просить про вихід із лейб-гвардії і вступ до 12-го ахтирського полку, який має йти на фронт. Чому так? У нього, перше, є можливість бути бойовим офіцером. Але найголовніше, що на той час і Ольга Олександрівна, сестра імператора, ну, навіть не скажеш, що дворцова дама, палацова дама, ну, загалом людина із найвищої ієрархії імперської, вона влаштовує ось тут, у нас, у Проскурові, військово-польовий госпіталь за допомогою брата. Ну, брат би що не вирішив заради сестри, такий брат. І крім того, що керує роботою цього госпіталя, ще й працює там як сестра милосердя. Далі в Меджибіж вони вже не попадають. Вона знаходиться у Проскурові, займається своєю діяльністю. Ніколай Куліковський із ахтирським полком, вони переміщуються, а фронти ж, ви знаєте, фронт був розташований за Збручем, фактично вже на Західному Поділлі, на Галичині, і їх перекидають від Буковини до Галичини, до Полісся і назад. Є хроніка бойових дій цього полку, але час від часу вони мають можливість хоча б на якийсь час зустрітися. І зрештою, у 1916 році, ну, найперше Ольга Олександрівна умовляє брата для того, щоб той його забрав з фронту, вже перевів кудись подалі, той переводить його до Києва. І нарешті збувається те, про що Ольга Олександрівна просила свого брата вже майже 14 років. Вона просила про розлучення з Петром Ольденбурзьким і для того, щоб мати можливість вийти заміж за Ніколая Куліковського. Але тут стояли на заваді такі причини. Найперше, що Куліковський, він же не був монаршого роду, а Микола ІІ дуже жорстко на такий протокол дивився. А крім того, він взагалі вважав, що в монаршій сім'ї розлучення – це взагалі щось неможливе. Тут він вже махнув на це все рукою і дав розлучення. І там таки, в Києві, Ніколай Куліковський і Ольга Олександрівна вийшла за нього заміж. І оце фотографія з їх маленького весілля, на якому були присутні лише мати імператора, колишня імператриця, двоє медсестер із Проскурівського госпіталя і четверо офіцерів 12-го ахтирського полку.
Ця історія, на відміну від історії Тадеуша Костюшка, має більш щасливе завершення. По-перше, це кохання і це заміжжя врятувало Ользі Олександрівні життя. Ви ж пам'ятаєте долю імператорської родини. Це коли спочатку в тій країні, спочатку вони свого правителя з сім'єю по звірячому розстріляли, а потім через 100 років намалювали з нього ікону. Подвійний прибуток, можна сказати. Двічі скористалися своїм звірством. Але вона на той час з чоловіком знаходилася ближче до Криму. І тоді через Константинополь вони змогли виїхати за кордон. Певний час вони були в Данії, а потім переселилися до Канади. І в Канаді вони прожили решту свого життя. У них були двоє синів, які в подальшому стали офіцерами канадської армії. Вони прожили довге життя, вона пережила, Ольга Олександрівна пережила свого чоловіка на багато років. Померла лише 1960 року і похована на цвинтарі у Торонто. Але ж знову ж таки, от цікаво виходить, що ми ніде не знаходимо таких моментів. Знову ж таки, 12-й Ахтирський полк, Межибіж і так далі. Тут полк прибуває до Петербурга, в нього вступає Ніколай Куліковський, який з полком іде на фронт до Межибіжа, не повертається, а запитується, а до чого ж в цій історії кохання сам Межибіж? А зверніть увагу ось на що. З 1901 року по 1914 постійно, щороку, ще й по кілька разів, Ольга Олександрівна прибуває до підшефного полку. А скажіть, будь ласка, чи вона їде сама? Її за протоколом мусить супроводжувати її чоловік Петро Ольденбурзький? І так само за протоколом. З ними має слідувати їхній ад'ютант. І, до речі, оці поїздки, вони дуже бажані для всіх цих трьох людей. Чому? Тому що ось цей весь трикутник, весь монаший двір у Петербурзі носить в зубах. Всі ці плітки, чутки, розповіді і так далі. Вони можуть поїхати далеко-далеко. Вони можуть поїхати в той провінційний Межибіж, де Петро Олександрович Ольденбурзький може кинути цю парочку, залишити самих, а сам чи то в межибіжських офіцерських зборах, чи коли набридають. Скажіть, будь ласка, куди йому подіватися? До Проскурова всього-навсього 35 верст. І в Проскурові на той час, завдяки залізниці, розвитку промисловості, крутяться капітали, зростають гроші. І сюди прибувають любителі цих грошей. Тут крутиться все. І саме велику гру він може мати в цьому регіоні, і не де-небудь, а саме у Проскурові. І знову ж таки, єдине поки що непряме підтвердження, я шукаю, чекаю від колеги тих мемуарів, мемуарів, до речі, про Ольгу Олександрівну, в яких є місце для Ніколая Куліковського, написано досить багато. І одне підтвердження, чекаю цього тексту, що вже мати його в руках. Що, коли йдеться про Меджибіську фортецю, що одного разу вартовий, коли межу його варти було перетнуто невідомими людьми, стріляв у повітря. А потім з'ясувалося, що це йшла велика княгиня з Ніколаєм Куліковським. Тобто Меджибіж тут знаходиться також у центрі всіх цих.